В Україні суттєво здорожчали комунальні послуги. За рік з лютого 23 по лютий 24 тарифи зросли загалом на 12,7%. Причому електроенергія серед рекордсменів за показниками. Вона піднялася майже на 70%. Про це повідомили в Держстаті. Власне, детальніше про ситуацію із комірним в Україні, а також про відключення за накопичені борги, ми поговоримо з Олегом Попенком, головою спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, я вас вітаю в ефірі. Вітаю вас. Чи врегульовано питання вже, яка сума боргу має набігти за комуналку, щоб споживача, власне, відключили від послуги? Ні, законодавчо не врегульовано. Тобто питання накопичення боргів і подальше відключення вирішує самостійно для себе там, енергопостачаюча компанія чи компанії, які надають комунальні послуги. Ну так як у нас в основному відключають тільки дві послуги – електроенергія і газопостачання – то це все проходить максимум 2-3 місяці накопичення боргів. Зачасту проходить 2 місяці, людина отримує попередження про те, що вона не буде сплачувати, то її відключать. Якщо вона не сплачує, приїжджають без попередження і відключають від послуги. А от, власне, сама оця процедура відключення, як вона має виглядати? Постачальник самостійно ухвалює це рішення, чи це має відбуватися в судовому порядку? Ні, ніякого судового порядку не існує і не закріплено навіть законодавчо, знову ж. Тому питання відключення вирішує самостійно надавач послуг. Приїжджають люди, і зачасту буває це і без попередження. А бували випадки, тому що вони прямо заходили на приватну територію, там, наприклад, приватний будинок, і відключали без газу, навіть не без погодження з ким би то ні було. Тобто приїжджає декілька людей в чорному, відрізали болгаркою газ, поставили заглушку, і на цьому закінчилося все відключення. І незалежно від того, чи є в тебе борги, чи немає, зачасту це буває, що і ці борги також придумані. Ви сказали, заходять на приватну територію. Чи мають право вони таке робити? Чи вони це роблять з поліцією? Чи як взагалі це відбувається? Абсолютно, без поліції, без ніяких попереджень. Вони не мають права це робити. Це бувало і в приватних домах, і енергопостачаючі, обленерго ті самі. Також заходили на приватну територію і так само відключали від електроенергії. Вони не мають права взагалі заходити на приватну територію, але вони цим правом чомусь зловживають, якого вони не мають права, і відключають українців від електроенергії, від газу. Якщо споживач не погоджується з сумою боргу, наприклад, чи можна якось оскаржити обсяг заборгованості або дії комунальників, які, приміром, зайшли на приватну власність? Ну, оскаржити у нас є єдина інстанція – це суд. Для більшості українців судова тяганина з монополістом – це абсолютно неможливий кейс, тому що подати навіть заяву до суду потрібні кошти, потрібен адвокат і так далі. Тому більшість українців не можуть користуватися своїм правом в суді відстояти власні права. Та в них немає таких коштів, щоб винайняти адвоката, який буде працювати на них. Тому в цій ситуації 95-97% українців не мають доступу до такої можливості. А в інші інстанції подати, ну, наприклад, в НКРЄКП, можна поскаржитись на дію енергопостачаючої компанії, теж обленерго, якщо там неякісна електроенергія. Але при цьому вплинути на обленерго через цю скаргу вкрай складно. І також у нас є ще одна інстанція ЦНКР, це Держпродспоживслужба, яка, в принципі, повинна працювати зі споживачами, повинна працювати зі скаргами, повинна реагувати. Але, на жаль, там немає ані фінансування, ані немає штату, ані процедури навіть немає прописаної, згідно якої там можна подати скаргу і якось оскаржити дії комунальників. Тому, на жаль, в таких випадках українці залишаються один на один зі своїми проблемами. Пане Олеже, а от як щодо цієї практики вивішування на під'їзді інформації з номерами квартир, з сумами боргу, боржників, власне, наскільки це дієвий спосіб, щоб спонукати, погасити таку заборгованість? Ну, давайте почнемо з того, що вивішують борги на під'їздах. Це ЖЕКи. Тобто це не має відношення, наприклад, до боргів водоканалів, боргів енергопостачаючих компаній і так далі. То, наприклад, теплопостачаюча компанія, вона не пише борг по квартирам, вони пишуть, вивішують об'яву там такого складу, що так і так ваш будинок заборгував там 100, 150, 200 тисяч гривень за тепло. А якщо там поквартирно виписано і вказано, то це за послугу прибирання прибудинкової території, обслуговування будинку, це вивішується. Але знову ж вказувати фамілію заборонено законом. Тому в таких заяв, в таких документах максимально, що можна написати, це номер квартири. А чи діє це на людей? Ну, якщо там у людини великий борг і все інше, то в принципі якось це впливає. Люди там ідуть, платять, не всі, зрозуміло, але частково все ж таки ідуть, платять. Тобто людина, прізвище якої було написано на цьому аркуші, в принципі, теж має право подати нас до суду, правильно я думаю? Абсолютно вірно, так. Чи можна якось мирно залагодити проблему боргу? Ну, наприклад, домовитися про реструктуризацію боргу. Якщо можна, то як це зробити? Ну, про реструктуризацію вже розповідала представник енергопостачаючої компанії з Чернівців. В принципі, да, якщо сам постачальник готовий до цього, надавач послуги готовий до цього, ну ті ЖЕКи, у них там при боргах в 5, 7, 10 тисяч гривень, вони йдуть до цього. А от є такі принципові, як ця енергетична компанія, які, бачите, заявляють, що ми готові підписати, але дайте нам довідку про доходи. Людина принесла довідку про доходи і каже, ой, так ви хорошо заробляєте, ми вам не дамо до реструктуризації, погасайте борги. Тому кожен постачальник, надавач послуги, постачальник, він обирає свою якусь тактику. Деякі взагалі не хочуть йти на реструктуризацію, а йдуть прямо до суду. Зараз у низці міст з 1 квітня відбудеться підвищення тарифів на водопостачання в 2 етапи. Таке рішення регулятора. Чи знайомилися ви із цим прайсом? Що ви можете сказати? Чи об'єктивні там розцінки? Так, я дивився, там 2 заяви. Перша заява – це від 7 водоканалів, які територіально знаходяться на заході України. Це Львів, Дрогобич, Івано-Франківськ, Тернопіль, Ужгород, Чернівці. А в цих городах, в цих містах тарифи водоканалів піднімуться в середньому там від 20 до 40% за 2 етапи. І друга заява – це водоканали, які знаходяться в центральній частині України. Там 14 водоканалів, де тарифи, в яких зростуть там від 30 до 80%. Якщо говорити про за відсотки зростання, ну, мені складно сказати, що вони вносили туди в складову тарифа і чи наскільки це релевантно. Але можу сказати інше, що це ніяк не вплине, це зростання тарифів, абсолютно ніяк не вплине на діяльність водоканалів. Перші місяці у них буде трохи більше грошей, і вони зможуть розрахуватись з боргами і все. Ніякі капітальні ремонти, ніякі збільшення зарплат водоканалам не погрожує. Не зможуть вони це зробити, тому що водоканали знаходяться в настільки жахливому стані, що підвищення тарифів абсолютно не врятує їх від тих проблем, яких в них існують останні 10-15 років. Так, а наскільки тоді треба піднімати тариф, щоб щось змінилося в водоканалах, щоб вони не лише з боргами розрахувалися, а й розвиватися якось змогли? Зрозумійте, тарифи, підняттям тарифів неможливо вирішити питання капітальних ремонтів на водоканалах, заміни обладнання, збільшення зарплати. Це немає такої практики світової, що от піднімемо тарифи і всіх буде життя краще. Підняття тарифів приведе тільки до того... Пане Олеже, здається, мені ми втратили зв'язок із паном Олегом. Це був Олег... О, відновився зв'язок. Пане Олеже, чуєте мене? Да, я вас чую. Ми втратили зв'язок на питанні про те, наскільки треба підняти тарифи. Ви сказали, що немає такого тарифу. Добре, тоді у мене питання щодо столиці. Київ теж є в переліку міст, де зростуть тарифи на воду. Здається, на 30% у столиці мають піднятися ці тарифи. Наскільки така ціна є обґрунтованою, зважаючи, власне, на кількість споживачів у Києві? Адже людей дуже багато. Чи впливає це якось на доходи водоканалу? Абсолютно правильне запитання. Чим більше абонентів, чим більше споживачів у водоканалах, тим, ну, скажімо так, менше потрібно зростання їм тарифів. Якщо там до 100 тисяч абонентів на водоканалі, це означає, що вони будуть хронічно збиткові. Знову ж, потрібно розуміти, що вклав водоканал тарифи, чому на 30%, які вони постатейно заклали туди доходи і видатки. Можливо, вони за ці кошти планують відремонтувати 300-500 кілометрів мереж. А скільки не піднімає тарифи в містах, в Києві, у Львові та в будь-якому місті, все рівно цих коштів не вистачить. Тому водоканали можуть піднімати тарифи до безконечності. І все рівно коштів не буде вистачати. Ну, власне, ви про це вже казали, і це зрозуміло. Так, у нас закінчився ефірний час. Пане Олеже, я вам дуже дякую, що ви поговорили з нами, відповіли на наші запитання. Я нагадаю, що в ефірі був голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.